що вас найбільше сьогодні турбує? Які проблеми? Ну, пенсійна реформа. Проблема особливо соціальний захист населення і так далі. Це основне найболючіше. І децентралізації нема поки що. Дав би Бог, щоб була децентралізація, щоб ми мали кошти в нашому місті, щоб ми могли ними розпоряджатися на благо, щоб у нас було чисто, красиво, комфортно. Турбує безлад у державі. Зарплати би людей були більші, стабільніше, щоб була війни, щоб не було. Щоб люди могли заробити грошей, не їздили нікуди, були вдома. Проблема країни. Нема порядка. Хочеться, аби був порядок, дисципліна, хаоса менше, і аби ми дійсно побідили. Яка проблема? Війна? Яка ще проблема? Других нет, наверное.